Привет. Сьогодні буквально декілька порад, таких невеличких, я хочу записати для тих батьків, чиї діти пішли в школу, тобто школярам, малесеньким, особливо першокласникам. Тобто, якщо у батьків у вас є діти, то мої поради, я думаю, будуть для вас цікавими і корисними. Ну, що може запропонувати ароматерапія для маленьких тих школярів? Ну, по-перше, дітям прийдеться зараз довгий час сидіти в одному місці, концентруватися на якомусь одному факті, наприклад, да? До того вони були розсіяні, вони бігали, гралися, нічого такого не було, а тут їм треба сконцентруватися, бути уважними, довгий час бути зосередженими на одній тій самій, скажімо так, позиції. От. І в цьому може допомогти отаке от масло, яке називається масло лимона. Простеньке елементарне масло, яке дуже гарно якраз робить оті проблеми, про які я сказав. Що з ним робити? Посилати дитинку в школу зранку, даєте, наприклад, чай, одну капельку масла лимона, одну капельку масла лимона на цукор і в той чай, щоб дитина пила. І це дуже гарно покращує і концентрацію, і увагу, і пам'ять, і зосередженість. От. І плюс масло лимона має кучу додаткових показів, такі як, наприклад, як противірусна дія, імуностимулятор хороший, адаптоген хороший і так далі. Тобто це масло 100% пригодиться і дуже просто його легко використовувати. Одна капелька зранку на чай. Друге, про що треба подбати особливо всім батькам, коли дитинка маленька попадає в оточення дуже багатьох-багатьох дітей, в кожного, скажімо так, своя якась мікрофлора, і починаються якісь інфекційні проблеми. От, як берегти дитину від таких проблем? Тож, тут приходить на допомогу нам ароматерапія, яка пропонує в нас в компанії Васан, є такі препаратки, називаються отакий от спрейчик Viva Plus. Свої спрея, бачите, отут от є, можна зняти, нажати. Тут комбінація 17 ефірних олій. Причому з таких ефірних олій практично які всі мають. І противірусну, і протибактеріальну, протигрибкову дію і так далі. Що з ним робити? Дуже просто. У мене, наприклад, він стоїть завжди перед, в коридорі, перед входом в квартиру. І коли мої діти йдуть в школу, я беру отак, просто пшик-пшик сюди на маєчку. І тут, виходить, у нас ефірні масла. Тут ніякої плямки не залишається, запах дуже приємний, як французькі духи пахнуть. От, і що, який ми ефект отримуємо? Масла випаровуються. От. І ми перед собою, перед дитиною маємо постійний захисний бар'єр з ефірних олій. І повірте мені, через оцей бар'єр з тих ефірних олій не одна бактерія, не один вірус до вашої дитини не проскочить. Хай би на нього там дихали, кашляли, але ці захисний шар, який нам дають ці ефірні масла, які тут входять в комбінацію 17, він буде самий надійний захисник вашої дитини в школі. Використовувати. Ще одне. Коли ми перший раз завели мою дитинку в школі, наша вчителька, як я зараз пам'ятаю, перша сказала, що дитина поїде в перший клас, то вона відчуває такі самі нагрузки, як космонавт летить в космос. От. І тут є таке поняття, як адаптація. Дитині треба допомогти. В неї зараз обмін речовин дуже сильний. В неї спалюється моментально кучу всяких поживних речовин. І нам мусово дати дитині додаткові якісь резерви для того, щоб вона могла. І понятно, що дитинка хоче щось таке солоденьке, смачненьке, щоб це було. От. Щоб там було багато вітамінів, макро-мікроелементів, щоб дитина це задоволення пила. І тут я рекомендую от такий сиропчик, який називається черніка. От. Чому саме чорницю? Тому що тут дуже багато вітамінів, макро-мікроелементів. І плюс чорниця дуже гарно покращує зір. Навіть не те, що покращує, тут входить все, що їм харчує сітківку ока. Тобто так само наші дітки зараз будуть дуже багато зосереджені там, на яких там на цифрах, на писати, на дошці там, і так далі. І треба зір, щоб теж працював нормально. Так от черніка Вітал, прекрасний мультивітамінний сироп і плюс покращення сітківки, харчування сітківки ока. Тобто ми цим збережемо зір. І остання така невеличка порада. Діткам, особливо зараз, коли вони так рано йдуть в школу, там 6 років, ще не повністю сформований опорно-руховий апарат. Тобто такі статичні нагрузки, наприклад, 45 хвилин сидіти, там 5 разів в день, 45 хвилин там уроки йдуть, чи не знаю скільки. От. Дуже часто буває, що починаються такі сколіози, там плоскостопі і так далі, тобто не сформований плоскостопий апарат. І тут на перше місце входить такий препарат, який називається Vital Plus. Що сюди входить? Мальована, бачите, рибка. Так діти в нього і людей говорять, дай мені рибку. Тому що це є витяжка з риб'ячого жиру. Полінасичених жирних кислот, омега-3, омега-6. Це те, що якраз необхідно для нормального росту і розвитку опорно-рухового апарату. Препарат шикарний. Препарат шикарний, результати дуже хороші. І ріст, розвиток. Плюс BBC довело, якщо бачили фільм «Разом чоловіка», що полінасичені жирні кислоти дуже гарно покращують іменно інтелект. Тобто дитині буде легше вчитися набагато, вона буде краще запам'ятовувати, легше усваювати матеріал. Тобто цей препарат для першачків – це дуже-дуже важлива штука. Ще є деякі інші, але про це я просто напишу знизу повідомлення. Якщо ви будете на моєму блозі, ви це зможете прочитати. Кому цікаво, заходьте, там буде більше набагато інформації. Дякую.